законами України і українською конституцією. Законодавча база – це монолог. Де центральна вулиця, немає освіти. Це є той пріоритет, який створюється швидко, ефективно, підвищується безпека, і це також є пріоритет. Кажу лучше. І я просив би, щоб ми спільно підготували ці рекомендації. Громада далі самостійно має обличчя села, селища. Це є ваша або наша спільна місця. Шановні друзі, я не хочу зловживати вашим часом, ми порядку темному дуже багато і слава Україні. Чудовий виступ. Знаєте, на одному форумі, в одному Україні прямо в залу встала і каже, децентралізація – це круто, не треба боятися. Але мені здається, що це ще дуже велика робота. Все ж таки реалізувати ключову ідею для моєму розумінню – це зміну системи управління державою. СК Володі, я твою ідею підтримую, віддаємо повноваження на місця. Питання. Інфраструктура, в разі центральна влада не має вручатися. Я коли прийшов перше засідання уряду і казав про децентралізацію, на мене… Повірте, це дуже нове. Я вважаю, що вони мають свій шанс використати не просто для того, щоб утворитися, а для того, щоб дати ту якість проєкту. Заради чого ця реформа? Вона має дати чіткий результат покращення якості життя. Взагалі, з цією реформою. Я хочу, щоб діти в Україні мали доступ до садочків, до шкіл, до клубів. Щоб люди мали елементарні послуги медицини. На це все відповідає, дає відповідь децентралізація, яка вже в дії. Так чи інакше, що для кожного регіону, для кожного вибору є свій час.